Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме розповім вам про недоліки, на які слід звернути увагу при відборі кролів на плем'я. Для кролів будь-якої породи найхарактернішими недоліками є вузькі груди, бідність мускулатури, слабка вираженість типу, характерного для породи. При цьому плечі ніби погано зв'язані з тілом. Спостерігається западина за лопатками. Спина дуже вигнута чи увігнута. Вузький поперек і звислий ніби обрубаний круп, костистий, бідний на мускулатуру. Надто відвисла від тіла шкіра, в'ялий звисаючий живіт і велике підгруддя. У самців підгруддя не допускається взагалі. Серйозні вади – це бідність кістяка, ікс-подібна чи о-подібна постанова передніх кінцівок, груба голова у самок і ніжна у самців. Не допускаються різні стовщення, зокрема повік, горбки, затвердіння тощо. Нетипові забарвлення і довжина хутра, звислі чи дуже тонкі вуха у тварин усіх порід, крім баранів. На будові тіла кролів великою мірою позначаються умови годівлі та благополуччя стада. Недогодівля, захворювання на кокцидіоз, нестача у раціоні вітамінів і мінеральних речовин збільшують кількість тварин з неправильною формою крупа і грудей, костистих, бідних на мускулатуру. Тварини, перехворілі на кокцидіоз, залишаються слабкими і після видужування. Не слід використовувати на плем'я кролів, які хворіли у ранньому віці. Найхарактерніші показники міцності конституції у кролів – це жвавий темперамент, широкі груди, швидка адаптація до низьких і високих температур, нових умов, щільна еластична шкіра, що мало відтягується, з густим, блискучим волоссям, без потертості і пухлості. Вирівняність за регулярністю окролів, кількістю і масою кроленят у гнізді, рівномірністю інтервалів між окролами, високі плодючість і статева активність. Порівняно грубе хутро. Взятий у руки кріль повинен давати відчуття сили. Кращий той, що більше драпається. Проте надмірно злі і нервові небажані. От і все. Ви щойно ознайомились з недоліками, на які слід звернути увагу при відборі кролів на плем'я. А у наступному відео розповім вам про методи розведення кролів. Щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!